Це була людина, яка просто ходила на роботу. І те, що сталося, це не смерть, це вбивство. Так каже про свого загиблого 38-річного брата Олексія Круліковського Ольга Темнікова. Розповідає, він працював на одному з підприємств міста інженером. Та коли окупанти завдали масованого удару по Запоріжжю 5 квітня, Олексій отримав численні уламкові поранення, несумісні з життям. Це була людина, яка була постійна, стійка, яка мала якусь гідність, віру, яка просто відчувала, що треба жити і треба робити свою справу. Ніколи ніякої агресії, ні до кого, ніколи ніякого болю, нікому ніякого насильства, нічого такого не відбувалося. За що з ним таке трапилось, я не знаю. Олексій навчався у Запорізькій гімназії номер 63, але й після завершення продовжував регулярно навідуватися до школи. Директор закладу Геннадій Циганов розповідає, він з дитинства був відповідальним та порядним, а також завжди ініціював проведення різноманітних шкільних заходів та свят. Це один з тих учнів, яким повинна була пишатися кожна школа. Він був дуже працівний, дуже вихований. Дуже патріотичний хлопець, дуже жива, дуже позитивна. Я пригадую, як він завжди там особистим прикладом намагався зорієнтувати окремих однокласників на виконання тієї чи іншої роботи на толоцьках, які проводилися. Після закінчення школи Олексій продовжив навчання в ліцеї «Захисник», а далі на військовій кафедрі Харківського авіаційного інституту, каже Геннадій Циганов. Втім, своє життя з військовою справою чоловік не пов'язав. У 2008 році працевлаштувався на одне із запорізьких підприємств. Це був удивительно спокійний парень. Він ніколи не за все час, що я з ним працював, він ні разу не повисив голос. Уважал окружающих и вызывал уважение к себе ответное. Он был очень исполнительный. Хороший, спокойный парень, исполнительный. Всегда выполнял, что ему поручали. Никогда ни с кем не конфликтовал. Всегда был на позитиве. Ну и работать было просто, потому что как бы, всегда и шел на контакты. Соглашался что-то исправить или что-то подправить. У Олексія Круліковського залишилася дружина, батьки та рідна сестра. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.